Друзі, продовжується у нас другий тайм в рамках дивізіону «Бронз» Street Football Challenge Київ. Golden State перемагає. Ну, можна навіть сказати... Можна навіть сказати, що Golden State... ну, не можна, а потрібно, да? Вони... О, господарі цього протистояння! Skyfall, подивіться, як починає. Знову Данило Родзинський. Ось так. Ну, а передача відзначається Назарій Горбунов. І вже 3-2, друзі. Ось так у нас відбуваються події на полі, події в другому таймі. Skyfall не буде просто так здаватися. Skyfall буде грати до останнього. Грищенко. Оп, у нас мінус світло, друзі. У нас, друзі, мінус світло, Горбунов, і ой-ой-ой-ой-ой, Назарій Горбунов забиває ще один м'яч. А 18 хвилин було у нас. А, ну давай. Горбунов. Так, да, друзі, у нас мінус світло, скоріше всього, мінус трансляція. Добре, добре. Опа! Ну там все бачив, який злий зараз був. Я так розумію. Ні, не Грищенко, це Серафім Єфименко. Був дуже-дуже злий. І отримуємо поманішки, скажи, будь ласка, Станіслав Іванович. Ховріженко. Отримує жовту картку. Родзинський повз, Єфименко, Родзинський. Друзі, що це коїться? Ой, Родзинський знову, ну майже до нього м'яч доходить. Це зрозумів. Рищенко. Рищенко помиляється. Треба віддати через назад, Горбунов, як класно, бережний, зараз грає, бережний. Ох, як зараз Skyfall спіймав взагалі свій кураж і забиває Серафім Єфименко. Ось вам, друзі, Skyfall. Ну, для Golden State це було очікувано в якійсь мірі, тому що Golden State всього в 6 гравців приїхали. І це... І це просто вже втома. Ну і плюс гравці колективу Skyfall, ну я думаю на... Ой-ой-ой-ой-ой! Як красиво зараз забиває бережний. Друзі, тайм-аут у нас. О, я не буду якраз...
Друзі, продовжуємо цей матч. У нас рахунок 6-3. Друзі. Ось так. Skyfall зараз максимально переграє своїх опонентів з Golden State. І я думаю, це більше втома. Хоча сьогодні не так-то і жарко, але в тому вона буде від того, що просто немає людей. Та Skyfall, як я вже казав, я думаю, на років 5-7 весь склад молодший. Ну і максимально... Ух, зараз Горбунов ще одна спроба. І максимально зараз Golden State намагаються вже і п'ятого підключати. Чи не буде це якоюсь... поганою новиною для них. Жорстко. Skyfall заробляє перший фол. А, ні, 1-1 по фолах. 1-1. Маркович. Маркович. По одному. Соцький. Грищенко. Лишається на м'ячі. Горбунов проти нього, і Бережний проти нього, друзі. А будуть вижимати, стійка зараз рятує Golden State, а чи надовго? Ковріженко. Грищенко. Ух, як Бережний зараз нас доганяє. А тут вже Шинкарюк пробиває по воротах. Шостий номер колективу Golden State, Павло Ахмєдов. Але його блокують. Ну, Шинкарюк, да, в якості п'ятого польового виходить. Ну, я так розумію, що Golden State в цьому... Ой-ой-ой, м'яч в воротах, друзі, м'яч в воротах від дев'ятки колективу Skyfall. Забиває Горбунов. На 27-й хвилині цього протистояння Горбунов забиває цей м'яч. У нас 13 хвилин ще залишається до кінця гри, друзі. Грищенко. Ковріженко. Знову Грищенко. Ну, да, як я вже сказав, продовжити свої думки. Skyfall, колектив... Golden State, я так розумію, просто вже змірився з тим, що вони цей матч можуть програти і програють. Skyfall все ж таки змогли знайти ось цю... ось цей ключик. Ох, жорстко. Буде відкладений фол для колективу Golden State. Да, по фолах у нас ситуація 2-1, друзі, по рахунку 7-3 на користь колективу Skyfall. 13 хвилин. Ой-ой-ой, що нам тут зараз хотів виконати Рудзинський? Все, ну ось бачите, через... побіг залікувати рани після цього падіння Рудзинський. Як мені подобається ось цей звук Станіслава Івановича. Алло-алло. Ой-ой-ой, як зараз помиляється Грищенко, але відпрацьовує в захисті.
Все, другий фол для колективу Skyfall. Одинадцять з половиною минут. І м'яч назад, пацани, м'яч назад на своїй половині поле. 11 минут. 11. Я ж... Ну, це Славаніч, це артист. Артист. Ні, по фолах 2-2 у нас. Грищенко залишається на м'ячі. Далі на Ковріженка. Ковріженка в оточенні трьох гравців. Дальній постріл. Ух, як жорстко зараз. Так, Грищенко щось незадоволений. І отримує жовту картку, залишається. Так, друзі. Жовта картка для Skyfall, жовта картка для Нікіти Грищенко. Якось так він відреагував, незрозуміло чому. Да, незрозуміло як. Ну. 9:30. Ну. Станіслав Іванович хоче, дуже хоче додому. Смотри, там фола нету. В розрив. Да, друзі. Нагадаю, хто буде дивитися цей матч, у нас рахунок 7-3 на користь колективу Skyfall. 2-2 за фолами у нас. Ох, і це вже... Ось, що відбувається? А що відбувається, друзі? Зараз Дмитро Маркович розбереться. Ну, сьогодні якийсь такий напружений дуже день. Я так і не зрозумів, що відбувається. Отримає Ахмедов жовту картку. Отдельно, я им не даю желтый, а это отдельная каска. А желтый шестому номеру по манишке. Бачу, да, я записал. Ахмедов, да. Восемь минут. М'ячем колектив Golden State. Грищенко! Стійка зараз рятує. А от для колективу Skyfall. Горбунов. Залишається на м'ячі. Дев'ятий номер. Іде далі. Ай, не віддає передачу. Точніше віддає, але вона не доходить зараз до Каліти. Каліта поборовся. Через назад зіграв. Копченко. Єфіменко. Сади,
Шинкарюк. То далі на Ковріженка. Ковріженка на Гріщенка. Ахмєдов, точніше, на Гріщенко. Гріщенко через назад. Голден Стейт намагається не зраджувати своєму футболові. Зараз Ахмєдов, був момент в нього. Кравченко Роман відреагував на цей постріл. Намагається не зраджувати своєму стилю футболу. Намагається розвести до кінця, потримати цей м'яч. І не дивлячись на те, що програють, ще один постріл. І знаєте, суть в тому, що ось спробували п'ятого гравця, п'ятого польового. В цілому він зараз і є п'ятий польовий, але ніяких дивідендів не приносить. Зараз це у нас Максим Соцький, п'ятий номер. Я маю на увазі команди. П'ятий гравець. Кравченко рятує команду. І ще раз Роман. До кінця. Ой, жорстко зараз, але Родзінський намагається зараз хоч якось цей м'яч зібрати, що він і робить. Постріл низом від Каліти. Не вийшло, ну ось Рудзінський дуже сильно хоче ще забити. Ну і Каліта отримує свої оплески. Шинкарюк. Соцький. Лишається на м'ячі колектив Golden State, і Кравченко, ну сьогодні ж, що він з'їв перед матчем. Ну ось коли команда виграє і не хочеться більше пропускати, друзі. 4 хвилини. Чотири-два за фолами у нас. Скайфол тут попереду. Бережний. Той далі. Каліта. Родзинський. Стійка знову. Горбунов, а там, мені здається, рукою, ні? Підіграли собі. Нема світа, який вар. Нема світа, ребята. Родзинський ще далі. Ну тут 3-4. У білих 3. Відкладений фол. 4-4 по фолу. Горбунов, треба забити. Ну що ж так, треба поквапитись та забивати такі моменти. Бережний. Знову Горбунов. Ну, зараз буду намагатися виходити з ситуації. Прогавив в цей момент. Бережний. Соцький все ж таки. Соцький йде далі. Соцький, ні, все ж таки Бережний перший на м'ячі. М'яч
Ух, дальній постріл від Ковріженка. Ну, тут вже кутовий. Так. Треба вирішувати. Ні, тут м'яч Шинкарюк забирає Сашко. Друзі, у нас підходить цей матч до кінця. Да, і можна трошки давати ітоги цього матчу. Дуже-дуже сильний, напружений день у нас відбувся. Початок без світла. Ну, основна частина турніру відбулася зі світлом. Ну і ось на останній матч трошки ми не дотисли. Останній матч у нас завершується... Останній матч завершується у нас рахунком 7-3. Колектив... Golden State тут поступається, ну поступається суто, я думаю, із-за того, що немає людей сьогодні на полі. Немає Бориса Кепкола, немає Віктора Мазера, Ігора Оніщенко. Да, у нас 30 секунд, друзі, до кінця. Ковто! І восьмий забиває. Самостійно. Льох, давай заряд. 20, 21 секунд. Все, друзі. На цьому все. Для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Рахунок фінальний 8-3, друзі. Всім до побачення і гарного початку робочого тижня.